Кременчуцька поетеса Вікторія Сопільняк запросила шанувальників своєї творчості до салону музичного читання. Перший творчий вечір поетки відбувся у читальній залі Центральної міської бібліотеки. Гості Вікторії поринули в емоційну атмосферу мелодійної поезії та чарівної музики. Багато своїх віршів Вікторія присвятила родині. Мамі, до тебе, мамо, голову схилю. І сонце покладу в твої долоні, щоб ти відчула, як тебе люблю, щоб довго не сивіли твої скроні. Татові, неначе вчора в подорож дитячу рушала на міцних твоїх плечах, ловила вогник щастя на додачу у твоїх рідних, лагідних очах. Сини мої, рідненькі соколята, спливає час, долаючи мости, а я в думках і в будні, у свято, в дитинство ваше знов пишу листи. А свого коханого чоловіка Юрія поетка зізнається, намріяла. Я намріяла тебе зимами, не холодними, тихими, сніжними, захмелілих думок хвилинами, сподіваннями. Ніжними. Найбільше надихає мене це моя сім'я. Це спокій, щастя і взаємопорозуміння у моїй родині. Окрім поезії, на творчій зустрічі було багато музики. Лунали пісні на вірші Вікторії Сопільняк. Більше того, відбулася прем'єра. Кременчуцький Елвіс Преслі Віталій Титарінов заспівав пісню «Моя», яка народилася у співавторстві з Вікторією. Файна, що в мене є ти. Друзі та колеги по творчому цеху читали проникливу поезію Вікторії Сопільняк. Присутні ж насолоджувалися мелодійним поетичним словом. Ми вирішили подарити вам Сопілочку, не тому, що ви Сопільняк, а тому, що ваші стихи дуже музикальні. На адресу поетки пролунало багато теплих слів. Радість відчуваю, да. Любов до доньки, радість. На мене дуже добра. Дуже добра. Коли пишеш такі вірші, тоді душа якось, знаєте, розкривається і більше розвивається, і хочеться тоді жити. Це людина-душа. Людина, яка виручить в любій ситуації. І ніколи не відмовить. Творчий вечір отримав назву «Квітка душа», і безліч барвистих квітів стали символом поетичного свята. Спробували порівняти Вікторію Сопільняк саме з квіткою, бо її душа, як ця квітка, яка сьогодні розкрилася, і кожен зміг поринути в цей ліричний нектар поезії. Вікторія Пальчик, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини.